Підтримка міжнародних партнерів як ніколи доречна нашим воїнам на Донбасі. Ворог тримає в напрузі всю лінію оборони навколо Авдіївки. І там, не виключають, в обласній військовій адміністрації може бути чергове загострення. Росіяни зараз накопичують сили, і коли ґрунти підмерзнуть, штурми з великою долею вірогідності поновляться. Мій колега Ігор Левинок бачив на власні очі, як наші захисники стримують ворога на Авдіївському напрямі. Якими зусиллями? Подивіться його ексклюзивний репортаж. На межі людських можливостей! Постріл! Добіть піхоту! Бої на Авдіївському напрямку, як наші воїни стримують російську армаду. В один момент ми навіть по круговій сиділи, бо нас почали брати в кольцо. Горить, палає, техніка ворога. Картина називається «Згорів на роботі». Тут отдих, да? Ви вирішили віддихнути, да? Є люди, які своїми діями та вольовими зусиллями стають прикладом незламності і надією для інших. Ви бачили, скільки там техніки? А у нас посадка людей. Вам вдалося ж все? Вдалося, да. У мене он Саша за день 50 чи 60 вистрілів з РПГ. 3-4 заходи технікою, це більше 20 одиниць. І ще лізли 2-3 групи. Ви 50 пострілів зробили в 10 з РПГ? Так, десь там плюс-мінус 50-70. До Беха ще одна заїхала, але вона далеко не приїхала. Вона, он, як ви можете бачити, чорний дим. Ось так воюють бійці 116-ї окремої бригади ТРО. Полтавські хлопці, які до великої війни з Росією працювали, навчалися і навіть не думали, що колись доведеться боротися насмерть із ворогом на полі бою. Я вам поясню, чому нам це вдається. По-перше, тому що ми змотивовані. По-друге, це те, що ми переживаємо один за одного. І один одного мотивуємо рухатись тільки вперед. Іванові 20 років, зізнається, рішення піти добровольцем на фронт ухвалив не одразу. Зважав на ризики, міркував про майбутнє. Зараз він гранатометник. Якщо так прямо, то, мабуть, я тиждень десь, мабуть, думав, чи йти, чи ні. Я реально думав, що у мене завтра може не настати. Незважаючи ні на що, я пішов. Не дуже добре, не хороший ранок. Живий? Люблю запах напалму по утрам. За можливості, хлопці в окопах знімають хроніку своєї війни. Початок наступу росіян під Авдіївкою. Відомі кадри, як українці розбивають колони російської техніки. Це атака якраз на наші позиції. 19-10, тоді, коли це такий важкий бій, то тільки вручну нашою посадкою було знищено 14 одиниць техніки. Я не пам'ятаю, там, здається, 3 чи 4 танки в полі. Як в один момент кажу: Саша, а що з тим танчиком? Він каже: та я в нього стрельну, він чому-то став. Тобто було знищено. І було знищено більше 250 особового складу. Це дрон літав, підраховував. Дмитро Білокінь, його особиста історія вражає. Працював юристом в іноземній інвестиційній компанії. Після 24 лютого фірма запропонувала йому виїхати за кордон. Дмитро сказав ні. Второе дерево після розриву, право, 4 огонь. Було найосновнішим таким аргументом, що я не поїхав нікуди і так далі. Я довго думав з цього приводу, я б не зміг би на себе дивитись в дзеркало. Для мене це було б нереально. Усі хлопці вже зазнавали поранень і тяжких контузій, втім жодного разу зі своїх позицій не відступили. Тут зайшов, а десь тут вийшов. Кровотечі не було великої. Артерію не перебили. Даш. Хлопці вистояли, стоятимуть і далі. Кажуть, росіянам щастить куди менше. Армада їхньої техніки не змогла здужати хлопців з полтавської ТРО. Може скільки завгодно бути елітою армії РФ, а потім отримати від полтавської ТРО. Якби не знали, що їм дає трендюлей полтавської ТРО, я не знаю, я б застрелився на місці їх командира. Якби, знаючи, що у мене люди, яких я готував там 20 років воювати і так далі, розібрали 20-літні, 30-літні пацани, які взагалі в військовій справі там по іграм орієнтуються тільки і так далі.
З Донеччини Ігор Левинок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини.